Грозный взять? Они общественный туалет Грозного не возьмут, я вам клянусь. Это все бессмысленно. Они лишний раз обрекают себя на неприятности. Я туда ватсун бяхки, я делал авторханос бошеш бяхки дать раска чувак. В первую очередь диона шел раск, шанти арбелш бях царь хочет был. Выга диона вилпез дengel всех ел цаюх. И царь мабох, хочет и царь диона хар диона агер шлет войну кадал. الفيديو هاتشونا أنا أشوف أفضل مني تركت إلى ذاك ده لا تبوكاش Ага, запал, ага. Сюда чахацит. Скажіть, чого ви тут зараз? Тому що я вже тут пару днів, зі мною 200 штурмовиків УНСО. Наші хлопці приїхали на конференцію поневолених народів, а також боротися проти московської агресії, яку робить Росія проти Чечні, чеченського народу. Скажіть, будь ласка, ви кажете, що у вас зараз є 200 чоловік тут. Скажіть, будь ласка, які дії оцих 200 чоловік будуть у випадку, якщо російські збройні сили перейдуть кордон Чечні? Наші хлопці зараз відпочивають, дивляться, що тут робиться. Но коли буде агресія Росії, наші хлопці будуть в перших загонах і перших рядах чеченського народу воювати проти російської окупації. Ви будете застосовувати зброю, стріляти? Ми будемо боротися всіма доступними засобами проти російських окупантів. Дякую. Mamy escalacji szlało.